Сили оборони України контролюють Торецьк Донецької області. Нашим військовим вдалося зупинити активні бойові дії у цьому населеному пункті. Про це заявив начальник міської військової адміністрації Василь Чинчик. Він спростував інформацію про нібито захід росіян у місто. Зокрема, ворог веде інформаційні війни та розповсюджує фейки. Це робиться для дестабілізації в інформаційному просторі і впливу на думку серед населення. Водночас пан Чинчик додав, що Торецьк потерпає від нищівних обстрілів з боку агресора.